першу скриньку. Скринька, вибача, номер один. Ось. Ось. І ось наша скринька. Велику. Велику, велику передаємо. Контрольний талон. Єсть. Скринька номер два. Ось вибача скринька з підписами. Всі піспечатки. Ставимо кудись на видну кругу, ставимо, так, яка різниця, ставимо десь. І все. І ми до голосування, шановні, готові. Через 5 хвилин починаємо голосування. Років у виборчій комісії. Жодних виборів не пропустила. У нас завжди нормально на дільниці. Скільки ми працюємо, у нас ніхто завжди. Швидко ми впораємось, команда дружна. Впораємося швидко і весело. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Це ми із газети «Ехо». Ми знімаємо сюжет для газети, для нашого відеоканалу. Ми хотіли спитати, а ви знаєте, як голосувати? За кого ви голосуватимете? Та ну, мені треба почитати там за кого. Не знаю. Добре, добре. Дякую. Вистроєння куди? Оприділились давно. Давно. 200. В Гаврилу навігатор. Підожди, там не треба. Навігатор. Що не треба? Гаврилу на все розписала. Тут дуже, дуже зручно. Починаєте ось із Подільського. Та що ж Подільська? А чого? Жора Норенко, Подільська. Кобельоцька, а не Подільська. Ось повертаєте зразу у вербах пішли. Перший Жора. Сережа, потім Миронова. Ти тут. А це писали люди заяви, так? Да? Це не здатні самостійно пересуватися. От хворі люди. Ну, де поставити, там і там. Ну, значить, буде не дійсно, та й все. Заходьте. З вами тут не можна нікого. Заходьте. Я не маю проблеми. Ідіть, кидайте все. Ні, дійсно, дійсно. Мені треба за когось то. Віта, йди. Ну, йдіть там. Бабушка, давайте я вам покажу. Ні, Саша, не маю взяти. Ні, так я просто об'єкту, я нічого. Сядьте, що хочете? Ви заходьте. Вона каже, нічого не бачить. Вона ж те, я не бачу, я діти людей. Так, а на що ви тоді брали бюлетень? На що я брала? Я ж договорилася людину, її ще не приїхала. Давайте сюди, приїде ваша людина, прийдете. Ідіть. Тут положи, відложи його. Приїде ваша людина, прийдете з нею. Все. Проходьте. Спостерігачі, розрішають чи ні? Я не бачу. Ви так хочу побачити, вони підложили тут бюлетені і сидять, і ви сидите мовчите. Що це таке? Вона дитя зробить.
кинути бюлетень. Вона не хоче кидати, вона в день і час. Так людей не кидали. А те, що вони кружили, це по закону чи що? Ні, а те, що вона сам прийшла. Та їх не вже розписано. А от людей так зайде. До чого ти? Що зайде? Хай зайде. Поставляйте тільки сумку сонечко. Я зараз їх не кинуть. Беріть бабушку. Беріть бабушку забудь. Вона корисна. Нічого не мало. Ставте її. Де поставити там? Там і бурі ставте. Іді. І що ти бачите, навіть якщо той голос, що він та й дасть? Йому так страшно, що голос не дасть, не дасть, хай не ставить. Я ще сказала, поставь де хоче, вона не хоче ставити. Чому треба буде на Шкода, що як завжди влада не дала можливість людям красиво організувати своє виявлення, не створила для цього належних умов, не провела достатній інформаційний супровод цих виборів і дуже запутала людей законодавством і формою виборів. Але я думаю, що люди мудрі, вони розберуться, це займе трошки більше часу. Як люди йдуть? Та ну ще 50% вже проголосували. 50%? Чи 10? Я думаю, 50 – це така черга должна стояти. Ну, ще 60 автобус. А із інших населених пунктів організовані підійшли? Автобус ми на Марокко наймали. Нанімали? Тобі бача комісія наймала? На 10. Це єднання? І підгору привезе. На 10 годин, і двора на пів години стоїть на 10. Ну, це прекрасно. Ми організуємо чим можемо. Саме своїми силами. Нічого не відділяло ні на транспорт, це ми саме від себе, то в фермі, ще там десь. Домовилися, щоб люди. Добре. Знімайте, пожалуйста. Рідне місто. Боже, дивіться.
сидіть на місці.